Працівники ДБР у рамках досудового розслідування кримінального провадження за фактом колабораційної діяльності секретаря Охтирської міської ради, членкині партії ОПЗЖ, виявили в Охтирці приміщення, у якому ховали пропагандистську літературу та іншу атрибутику партії. За отриманою інформацією, після того як регіональний офіс партії був зруйнований у ході наступу російських окупантів, місцеві активісти ОПЗЖ почали рятувати майно. Речі перевозились у приміщення, яке належить колишньому правоохоронцю, депутату Охтирської міської ради від ОПЗЖ. Під час обшуку працівники ДБР виявили пропагандистські газети та листівки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, блокноти з чорновими записами і з доказами протиправної діяльності, посвідчення помічників народного депутата України. Крім того, встановлено, що місцеві партійці ОПЗЖ під час повномасштабного наступу окупантів відкрито пропагували руський мір, закликали підтримувати дії країни-агресора та допомагати окупантам. Зокрема, секретар Охтирської міської ради, представниця партії ОПЗЖ у соціальних мережах та інтерв'ю публічно висловлювалася на підтримку окупації України. Досудове розслідування за фактами колабораційної діяльності триває. Всі зрадники будуть ідентифіковані та понесуть суворе покарання. Державу боронимо разом.